Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельмошко, як завжди. І сьогодні ми поговоримо про черговий російський комбінований повітряний удар. У ніч на 7 червня 2024 року росіяни таки завдали комбінований повітряний удар крилатими ракетами і дронами камікадзе, однією з цілей якого стала Одеса, а загалом курс російських засобів ураження був спрямований на наші західні області. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У ніч на 7 червня 2024 року росіяни завдали удару по об'єктам критичної інфраструктури України зі стратегічної авіації. Це бомбардувальники Ту-95, які запускали ракети з повітряного простору над Саратовською областю, та ударними безпілотниками типу «Шахет», які запускали з районів Приморсько-Ахтарськ і Єйськ на південному березі Азовського моря, з мису Чалуда у Криму та з району Курська. Всього було застосовано росіянами 5 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101 та 53 безпілотники типу «Шахет». Цікаво, що вказані 5 ракет запускали аж з 4 бомбардувальників, хоча теоретично таку кількість міг нести і один літак. Тому тут можна лише гадати, що коїлося, або бомбардувальники у росіян вже геть зношені і можуть брати всього по 1-2 ракети, або ракет було мало і 4 літаки злетіли суто для кількості, щоб засвітитися на радарах та створити ілюзію масового удару, або ще простіше, значна частина ракет виявилася несправною і впала кудись на Воронеж чи Бєлгород. В результаті протиповітряного бою сили протиповітряної оборони змогли збити 48 ударних дронів з 53 та всі 5 крилатих ракет Х-101. Збивали їх загалом у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській і Хмельницькій областях. При цьому відомо, що деякі ракети долетіли і були помічені у повітряному просторі навіть Львівської та Тернопільської областей. Зокрема, у Одеській області було збито 7 шахедів, у Херсонській області 3, на Миколаївщині 2 і ще один у межах Кіровоградської області. В Одеській області повітряна тривога через саме атаку дронів тривала з 23:38 і майже по 5 ранку. В Одесі було чутно роботу системи протиповітряної оборони саме проти шахедів, і було чутно навіть звуки отих летючих бляшанок-балалайок. Крім того, на одеському напрямку минулої доби було збито російський розвідувальний безпілотник типу «Зала». Ось така зараз ситуація у нашому повітряному просторі. Продовжуємо стежити за подіями. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!